Дніпропетровці дізналися секрети цілительства та опанували давні ремесла. Минулих вихідних у нашому місті пройшов черговий етнофестиваль. Сміливці на власній шкірі змогли відчути масажі народів світу, зробити сувеніри своїми руками та заглибитися у підсвідомість. Знімальна ж група деталей потрапила під чари індійського мистецтва мехенді. Більше того, навіть і собі наважилась зробити малюнок хною. Майстер пообіцяла, це додасть спокою та рівноваги у такій непростій професії. Я займаюся тим, що розписую хной людей, тіла, дарю багато радості, багато позитивної енергії і такий заряд на якийсь проміжок часу.